З овочів та фруктів можна зробити незвичний букет, якщо ви володієте навичками карвінгу. А якщо ні, то ми вас навчимо. Отож, зараз у студії Віталій Лапінський, шеф-кухар, спеціаліст карвінгу, володар золотої медалі Всесвітнього кубку кухарів у місті Люксембург. І ми зможемо показати і розказати, як же правильно, як зробити гарно, щоб з овочів, таких, які в нас є сьогодні, це редька та морква, зробити прикраси. Так? Раді вас бачити, пане Віталію, у нашій студії. Ну, будемо починати, так? Да? А як же, так. Ми вже чуть-чуть знайомі з карвінгом, або не дуже? Ніж? Що нам треба? Нож, тайський нож, є така стамєстка. Це основні інструменти для того, щоб можна було вирізати от такий от тайський ножик. Ага, маленький. Вот. А це ви мені взяли теж? Да, якщо мені хотите, можна теж працювати ножем цим? Поучаствувати. Ну, так, дуже хочу, але я не знаю, чи в мене вийде. Ну, будемо пробувати, так? Отака стамеска для того, щоб робити різні форми. Да. І ніж малесенький, тонесенький, але дуже гострий, дуже. Треба обережно. Що є, то є. Так, тоді ми беремо це до рук. Якщо у нас є такі засоби, то можна. Якщо ні, то беремо маленький ніж, який у нас є в нашому кухонному обіході, і починаємо працювати. Да, творіть. Так, редьку треба брати, так? Да, ну, в основному, сейчас очень хорошая есть редька, называется вот такая вот сорт у нее Red Meat, вот, она внутри красненькая, ну, сейчас мы все увидим, вот, для того, чтобы у нас получилось какой-то цветочек там или это самое украшение какое-то, то есть нам надо вот выбрать вот такую ровненькую, да? Ну, щоб не подрізати її. Я зрозуміла. А можна мені взяти ще теж редьку до рук? Я не знаю, пожалуйста, що я там зроблю, але буду пробувати. Так, ми беремо, ми звертаємо увагу на рівненьку частинку. Да, от це от часть. І ми убираємо чик, волосики. Угу. Да? Так. Вот. Ви так легко, да, цим вот, це робите, ви так, да, володієте вот цим інструментом. Вот, смотрите, нож надо взяти вот так вот, потому что вот когда, вот как ручечку, да. Вот, потому что вот если бы вы были в Таиланде и взяли бы нож, как вот мы картошку вот так, чистим, вот так, ага, вот, да. Вот, то покарали бы. Таєць або тайка, вона б упала в обморок. А вони так не беруть? А взагалі ні, це навіть саме. В Таїланді карвінгу вчаться з самого дитинства, з малку. Якщо у нас, от на Україні, якщо дівчина не вміє варити борщ, вона замуж не вийде, да? То там, якщо карвінг не вмієш різати, все, мужа не видать. Ой-ой-ой, якби мені так сказали, то я б зразу так... Ні, ну нам це не треба, нам головне борщ. Нам головне борщ варити, я вмію, добре, все нормально. Вот так вот. Вирізаємо. Да. І отак пальчиками, оце ми отак тримаємо і вирізаємо так, а воно з'їжджає. Все правильно, от правильно, ви вже пальчиком... Вот тот, который, да, для колечка. Вы уже, вот видите, вы уже уперлись, вы уже правильно делаете. Я тримаю, але це так страшно. Так, ну, в общем-то, ничего страшного нету. Нам самое главное, в карвинге закон прост. Подготовил площадочку, вырезал лепесточек, подрезал, убрал все лишнее, подготовил площадочку, вырезал лепесточек, убрал все лишнее. То есть работа реально однообразная. Шоу с этого не получается никакого. Вот, чем быстрее ты это делаешь, чем аккуратней, тем это самое, тем больше ты можешь за определенное количество времени вырезать цветов. Соответственно, на этом соревновании, на каком-то там, чем больше ты вырежешь, тем лучше ты мастер. Конечно же, все эти нюансы можно резать одним ножом. Но есть вот такая стаместочка, она вот двухсторонняя. То есть все зависит от размера лепесточка. Можно, я всем предлагаю, ну, и начинающим, и даже уже... подкованным карвингистом использовать вот такую стамеску. Почему? Потому что очень убыстряет. Я не можу зрозуміти, а що ви робите? Що ви робите? Все, ми підготовлюємо. Надрізаєте? Все, ми вже от підготовлюємо от таку, от видите, от під конус. Поки вона буде така рожева, так? Ні, от під конус головне. А, під конус. Да, от видите, ви ровненько зробили. І тепер, так як у нас, я не знаю, у нас багато времени чи мало? Та ні, у нас мало. Ні, не до вечора. Так, от смотрите, самое главное, я хочу обратиться к зрителям, потому что мы, наверное, с Юлей, вам надо чуть-чуть... Ізначально, мабуть, да. Ну, я розумію, що це, а як же, треба вчитися. От, все правильно.
мы используем ту часть, которая уже вырезанная, да, и вот стаместочкой вот так вот мы подрезаем. Начали лепесточек, да, и чуть-чуть приподняли, углубились вот туда. И у нас вот получается, вот смотрите, вот такой вот маленький лепесточек. Видите? Да, тоненький, класс, маленький. Такие гарнесенькие. Теперь делаем то же самое. Раз, два, три, четыре. По идее, шесть должно получиться. Пять, шесть. Вот, все. Угу. Вот это мы вырезали целый ряд. Угу. Да? Угу. Теперь берем ножичек. И начинающие, те, кто... Первый раз, второй, третий, ну, то есть недавно режет. Угу. Вот, ну, такие, как я. Ага. Первый раз взяли до рук. Да. Ага, что-то там вот режет. Мы вырезаем вот так вот один лепесточек. Угу. Вот у нас получается. Угу. Потом второй. Угу. А, это так. Потом треба... третий. А, все, вот. То есть я вам говорю, вырезали лепесточек. Ага. Подрезали его. Угу. Вот, смотрите. Видите? Угу. А дивіться, якщо в мене отак буде, ну дивіться, отак, ну отак, якщо це буде зроблено, так можна? Це допускається чи ні? Ну, ну ви так можна, подумали, да. Думаєте, що вона ріже? От, смотрите, ми кожен лепесточок так, подрезали. Так. Ну, це щоб швидко, да? Угу. От. І тепер вирівнюємо площадочку для наступних лепесточків. Уже у нас, видите, у меня уже второй рядочек. Там в мене ще першого немає, я не знаю. Да, вот смотрите, Юля, я сейчас вам покажу, какая ваша ошибка. Угу. Надо вырезать лепесток там, где вот чистенько, не по кожуре. Кожура у нас грязная, угу, грубо говоря. То есть вот в этой плоскости, вы что-то сюда вот полезли, вы, наверное, хотели лилию вырезать. Да, что-то такое хотела. Да, а мы же режем украшения. Конечно, можно, но только у нас же сейчас Новый год. Давайте лилию мы уже потренируемся и вырежем. А, позднейшие лилии. Да, когда, ну, они, да, уже расцветут, вот там, а, когда там. Добре, добре. У травни, так? В травне, в червне. Угу. Вот, смотрите, вот по вырезанному делаем. Раз, вот видите? А, и все. Да, а, вот и так. Пошел вот так вот, вот. Да, вот, ага, уже второй рядочек у нас был бы готов, если бы не ваша. Не моя лилия. Да. Так. Вот. И теперь подрезаем. Вот. Угу. Видите, я только что показывал каждый лепесточек подрезать. Но если бы вы чуть больше резали, вы бы вот так вот сразу одним резом бы и подрезали бы, и выравнивали бы. Оце так швидко, ви це робите, за 2 секунди можна. А взагалі, от коли... Ну, це треба, розумієте, це треба от приловчитися, то есть этому треба... Ой, яка краса виходить. Этому треба навчитися. Супер, взагалі. Так, а що мені тепер? Мені ж треба взяти стамістку? Ну, конечно, есть. Вот, сейчас мы подровняем чуть-чуть вот так. Угу. То есть, как вы вырежете, как вы подровняете второй ряд, вот так у вас и будет, ну вот. Це ж зірочка якась така виглядає. Ой, яка гарна. Ну, шестиконечная. Класс, класс, так, просто. Точно так же берем, угу, и уже в шахматном порядке. Угу. Берем то же самое и не до конца. Раз, два. Так, можете, я пробую, пробую. О, які гарні, подивіться, так, ну, як це тут виглядає, просто неймовірно. Так. Ну, у вас то швидко все це виходить. От, а я буду намагатися, щоб хоч якось, але ні, можна. Ну нам же сьогодні треба ёлку украсити. А як же, звичайно, нам треба, щоб на ялиночці з'явилися гарні іграшки. Із овочів це можна теж зробити. Так, вирізаємо. Да, звісно, ми... вони довго ну, угу, не простоять, але якщо ви от будете використовувати рідьку, і її можна в холодну водичку, в баночку, угу, там, да, полюбувались там чуть-чуть. Подивилися. Посмотрели, да, сложили. Ну, от як там вже люди похилого віку, тоже, угу, на ночь там складують в баночку, потім утром повесили і угу, и любуется потом. Ага, так мы же не похилого еще. Нет, я имею в виду, что в баночку сложил. А, вот, ну да, да, да. Утром это самое опять повесил, и оно, угу, будет. Получается? А вы мне сказали, вот так треба повністю відрізати. Не, это ж, я же говорю, если бы вот... Якби я вміла. Лет 10 уже резали, то вы бы так сразу делали. Вот. А я тут замахнулася. Давайте вот сейчас я уже тут вот так вот сделаю, да? Я не знаю, вам этот отдать? Или все-таки один мы какой-то хороший вырежем, да? Я буду вже мучитися, давайте, вже зроблю. Ні, треба зробити ж його. Так, а ви з стамісточкою що-то зробили? Ну, а як же? Бачите, он там да, все бачу, зроблено, бачу, там все бачу, готово. Просто вот, ножем смотрите, треба дорізати тепер. Вот, каждую... Обережно тільки. Да. А часто ріжуться карвінгісти? От, якщо, часто... да, от видите, у мене... Нож соскочил, да, но так как я упирался пальчиком сюда, я дальше не пошел. Угу. Я ж злякалася, вот, так с ножем цим працювати, а?
А коли ми вже повідрізаємо? Так. Ага. Ну, тобто треба частинками, не треба спішити. Звісно, звісно. Поспішиш, нічого не вийде. Угу. Відрізаємо отак от частиночки, залишаємо те, що нам потрібно. Смотрите. І дивіться, вона ззовні така виглядає темненька така, а всередині рожева така гарна. Це ж можна її з'їсти потім цю іграшку. Обалденно вкусна ця редька. Угу. От. Є навіть рецепт. Вот. Ну, в принципе, в салатах с пекинской капустой вообще обалдеть. Можно сделать соус, добавить туда хмели-сунели, угу. Маслечко растительное, чуть-чуть майонезика, сметанки, все это перемешать, хмели-сунели, соль, сахар, чесночка. Вообще бомба. Вот, я вам исправил. Так, залишили. Тепер мені для стаместки справу. Ну, це бачите, діло просто не йде так швидко, тому що я тут ще працюю над цією справою, так? І ви мені допомагаєте весь час. Але так. У вас, я там дивлюсь, вже теж швидко, швидко завершується. Ми ж тепер знову стаместочкою. Да, все однообразно. Угу. З одної сторони, воно може даже надоїсть. От, смотрите, якщо ви б уже чуть-чуть дольше резали, хоча у вас уже виходить, смотрите, отак от береш. Прям цілим шматком раз і відрізали. Да, это бросаєш, это берёшь і вперёд, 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 по накатанной уже тут. Вот. Кстати, если, ну, может быть такое, что отломается лепесточек, его можно склеить. Приклеить, да. Но есть такие соревнования, в которых это не приветствуется, то есть запрещено клеить. Всё-таки клей это, ну, та хімія, нам же хімія, ж не треба, правда, вот. Правда. Ну, є такі, є ж, понимаете, є промышленный карвинг, називається. То есть, то блюдо, которое, ну, те украшения, блюд, которые не участвуют вот даже в контакте с этим, ну, с продуктом, то есть, пищевым продуктом, ну, который... Ну, фудстайлинг, це теж, мабуть, належить. Которые едят. Вот. То есть, в принципе, там можно использовать и каркасы, из проволоки і разные-разные все, что, ну, можна так, клеїть. Так. Ой, ну, Віталія, я без вас, мабуть, не зможу обійтись знову. А я от чуть-чуть теж, видите. Приклеювати треба вам теж? Ні. Палець. Обережно, обережно. Ні-ні, все нормально. Тут треба ще дати таку настанову нашим глядачам, що якщо вони щось ріжуть... Техніка безпеки, це навіть не тільки карвіна касається. Это даже касается вот, всего, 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 всего. Угу. Слушай, а я, знаете, я тут приловчилась. Я просто его відламую и все. Ну, відрізаю трошки, відламую. Это ж можно так теж робити, а? Ну, если вы... Звичайно, фахівці з карвингу. Смотрите, можно и так делать, но вы когда отламываете, у вас остается там вот та часть, которая... Нерівна, так? Ну, неаккуратно. Угу. О. Ну, дивіться, я отак просто відламую те, що... О, дивіться, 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 отак. Нормально? Да, ну, просто, ні, отлично, тільки, видите, от у вас от там от, внутрі остається. А треба, щоб і всередині ще рівненько було? Ой-ой-ой. Ні, ну, от, видите, от у вас, ви відламали, а кусочок от недорізаний остається. Ага, видите? Зрозуміло. От, якщо к этому присматриваться буде какой-то... Жюрі. Міжнародний суддя... Скажет неаккуратно. Ну так, ну я не так не претендую поки що на міжнародні конкурси. Я так просто хочу для себе іграшку вирізати. Ага. Смотрите, в любом случае, да, надо стремиться к тому, чтобы, ну вот в карвинге я всегда говорю так, что человек должен, ну, хотя бы один раз увидеть и понять, какая у него ошибка. Угу. Вот, то есть, ну, а для этого, ну, как бы, ну, наверняка та, первое звичайно, время все це треба. Нужен какой-то наставник. Так, а дивіться, у вас вже така шишечка вийшла, а ви вже з іншого боку на неї дивитесь, так? І викладаєте. Да, от смотрите, в карвінгі, виходить, є несколько видів, ну, как бы різьби. Вот, цвіти можна різати зверху, можна знизу. От в даному випадку ми режемо знизу, да? Тобто ми одразу режемо нижній ряд, потім вище, вище, видите, от виходить, розвернули, і у нас вже виходить от така от штука. Вот. Вона схожа на якийсь заморський фрукт. Незрозумілий, але дуже класна, класна. І соковита така. Какой-то бутан, да? Так. Ротан-бутан. Дуже гарна виходить. Так, ну, от тут вже в кінці, от там, де є, тут треба користуватися либо
чуть меньшей стаместочкой, вот. Ну, либо уже ножом дорезать. Ну, у нас... А ножем треба зробити, мабуть, якусь виямку, чи як треба зробити? Вот, вот так вот. Ой, вот мы закончили. Вот. Ну, вот, видите, на такому все-таки этапе. Я обрезался чуть-чуть. Вот. Есть у нас... Покажіть, покажіть, Віталій, я ж хочу показати всім, що ж вийшло. Дивіться, яка краса. А ну, давайте вашу посмотрим. А моя ще трошки недорізана. Там один залишився такий шар, який можна дорізати і зробити верхівку. Ну, це вже да. Віталій зможе мені допомогти так, і вирізати щас. З неї верхню частинку. Бо а я там саместкою вже зробила. Да. Ну, просто шикарно, шикарно, неймовірно. У мене там помилки, ви побачили, так? Ну, трошки є. Як говорять в Білорусі, трохи є. Ясно, ясно. А дивіться, у нас ще є, окрім таких іграшок, які ми можемо почепити, це все може бути просто на вашому столі така краса, як прикраса до святкового столу на свято. А так само ви можете почепити їх на іграшку, так? Як іграшку, на ялиночку, так? Отак от. И это будут ялинкові прикраси. Юр, ну, вы меня извините, конечно, чуть-чуть вы... Тут, смотрите, ну, я знала, я, что нет, вы все зипсуете. Это я виноват. Я вам скажу... Я жартую, я жартую. Я тоже. Это я виноват, потому что не сказал, что для того, чтобы все нормально получалось, надо контролировать еще и глубину реза. Вот. То есть, видите, вы нижний ряд глубоко порезали, вот, и все, продукт випав. А бачите, як добре, що ми разом це робили. А, Віталій, а скажіть, а за скільки часу ви би змогли порізати морквинку? От якщо за хвилину, зможете? Ні. А скільки? За хвилинку тільки там якусь частину може бути. А частинку зможете? Бо вже ми, вже майже, що вже треба вже? Нам завершувати. Що так быстро? Вже бачите, як швидко час спливає? Ой, яка краса. Так. От, ну, от так от вийшло, бачите? Ось така іграшка тепер є. І причепити її можна, і прикрасити, ну, трошки в мене, бачите, вона така вийшла косувата, але не така, як у Віталія. У Віталія вийшла справжня, ну, така гарна шишечка. Ні, ну, ваша теж хороша. Для першого разу, взагалі, я в шокі. Я ніколи не думав, що буквально за 5 минут ви дуже хороший ученик. Ну, я буду намагатися, буду намагатися. Ну, ми потім почепимо, тому що далеко, бачите, там десь треба іграшку якусь причепити, забрати. О, та нехай стоїть у нас тут для прикраси. А морквинку ми зможемо дуже-дуже швидко показати вам, як це робиться. Просто, щоб ви мали на увазі. Ну, для того, щоб, ну, пускай це буде не ігрушка там, допустим, для того саме, а для украшення стола, допустим, да? Так. От. Ну, от, от такі от вирізаємо ми. Беремо ажурний край, ну, рез, як він називається. От. И вот у нас получается 4 лепесточка. Конечно же, за границей на это никто не обращает внимания, но у нас на Украине хочется, чтобы было нечетное количество. Так, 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 звичайно. Ой, яка краса! Подивіться, все, о, прикраса вже є, готова, так, подивіться. Так, теперь смотрите опять. Видите, мне нельзя в Таиланд, они там все попадают в обморок. Вот. Ну, конечно же, очень много таких каких-то нюансиков. Очень карвинг, особенно вот это вот, карвинг очень любит, чтобы было все одинаково. Все говорят, что в природе двух одинаковых цветов не бывает. Но вот именно на соревнованиях ценится то, что вот если у тебя там в первом ряду 5 листиков, то и во втором должно быть 5. Если они резбленные этими, там 4 реза, то на каждом листике тоже должно быть 4 реза. Так. Ага, і все повинно бути однаково, все повинно одинаково. Бути если, гарним. Да, давайте если ще это... цю зірочку покажемо, покажемо, як если, вона виглядає. Якщо це кругле, то воно повинно бути кругле. В общем, треба знати просто геометрію. Просто неймовірно гарно. Пане Віталію, ми вже зрозуміли, з чого треба починати, як треба різати. Да. Ми побачили, що таки треба два мати ножа, хоча б так. Один спеціально для карвінгу, а друга така стаместка, от якою ми можемо ще, робити ще дуже гарні вирізи. Можна от такий нож, називається. А ще такий ніж, який... Нуазетка називається, від французького слова нуазет,
оріх. А, отакий ще. Да. А він, це морозиво можна в ньому, морозиво, кульки маленькі. А да. Можна кавун різати, можна так? Кавун, і буде дуже гарно. І диня класно виходить, іменно такими для фуршетів. Так, і сьогодні ми побачили, які ж гарні можуть бути прикраси. І що навіть редькою, навіть морквою можна зробити отаку красу. Якщо у вас є редька, якщо у вас є морква, може бути ще помідор. То ні, можна зробити... помідор не треба. Помідор ні, м'який, він так не поріжеться. Для салату. Для салату можна, для салату, а для іграшок можна. То підходить таке, для того, щоб почепити на ялинку. Согласен. Пане Віталію, дякуємо за цю красу, за неймовірний настрій. І, звичайно, беремо до рук усе це, беремо ножі, дуже обережно тримайте їх в руках і вирізайте. Вирізайте у своє задоволення, вирізайте так, як показував пан Віталій, отримали неймовірне задоволення від такої краси. Отож, всім хочеться побажати класного настрою і нехай усе буде добре у вашому житті. А ми з вами прощаємося. Дивіться нас вже трохи пізніше, завтра о 13:30. До побачення.